Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій дня сьогоднішнього. День жалоби оголосили на Миколаївщині. Загинуло двоє військовослужбовців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Сертифікат на квартиру. Незабаром на весілля святкуватиме військовослужбовець 73-го морського центру спеціального призначення. Олексій Маркітан представив миколаївцям виставку своїх робіт. І назва провокаційна. За це заплачена почкою. На Миколаївщині сьогодні оголосили День жалоби. Всі офіційні заходи перенесені на неділю 26 лютого. Траур оголосили у зв'язку з трагічною загибеллю двох десантників. Сьогодні зранку у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді попрощалися з 25-річним кіборгом Миколою Гуцаленком. Він був один із бійців, які вивісили український прапор над новим терміналом литовища. Жалобну акцію влаштували у військовій частині підрозділу. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні та побратими. Пішло. Тепер вже це історичне відео зафільмували бойові побратими Миколи Гуцаленка. У грудні 2014-го 25-річний командир взводу та ще двоє десантників під прицілом російських снайперів встановили прапор України на даху нового терміналу. Тоді славнозвісні кіборги тримали оборону Донецького литовища. Народився Микола Гуцаленко у місті Первомайську, що на Миколаївщині, в родині військового. Займався спортом. Після закінчення вишу підписав контракт із Збройними силами України. Спочатку був солдатом, потім стрільцем, далі гранатометником 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Після року служби став командиром взводу. Те, що він робив з підрозділом своїм там на передовій, це можна було завжди порівняти з героїзмом. Він завжди був напередку, ніколи не вклонявся від цього, завжди виконував завдання такі, які ми просто думали, що він вже не виживе. На фронт Микола Гуцаленко потрапив у липні 2014 року. Двічі заступав на оборону Донецького аеропорту. 21 лютого поблизу Водяного командир обходив наші позиції. Під час обстрілу з гранатометів осколок потрапив бійцю у скроню. За життя десантника два дні боролися дніпровські лікарі. Проте тяжке поранення голови виявилося несумісним з життям. Сьогодні останню шану десантнику віддали у рідній 79-й бригаді. Попрощатися з кіборгом прийшли сотні містян. Це десантник був від Бога. Він служив, отець у нього служив, вместе вони були солдатами. Потеря, звісно, велика. Світла йому пам'ять, слава герою. Десантники не вмирають, вони уходять на небо. У героя залишились батьки, дружина та 9-місячний син, якого він назвав Андрієм на честь свого бойового побратима, що загинув в аеропорту. Поховали Миколу Гуцаленко на центральному кладовищі Миколаєва. Це десантник, який, як має бути, високий, крепкий, організований. Що можна ще сказати про таких хлопців? Коли вони рядом з тобою, ми ним пишались. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація в Авдіївці залишається нестабільною. До обстрілу міста долучилися танки. Зараз місто залишається без світла. У старій Авдіївці згорів один будинок. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Зараз в місті проблема яка? Знову відбито світло, світла нема. Хто тут був, напевно, чітко чув, що останні постріли були з танка, вони лунали конкретно. Тільки відрубалося світло, відразу ж потухли, припинився на деякий час такий обстріл. І тільки потім під ранок почали обстрілювати. Наразі зараз групи висунулися на огляд можливого пошкодження. В принципі, ми це знаємо. По приборам показує, що це десь в районі 27 кілометрів, це пошкодження десь в районі міста. Це ми зараз ці місця знайдемо. Бригада ДТЕК виїхала для відновлення. По заключенням фахівців кажуть, якщо все нормально і це в нашій зоні, там, і ДТЕК вийде на роботу, то десь до 12-ї, до 1-ї світло дамо. Я ще раз підкреслюю, якщо все нормально. По
в УДІ. Вода в місті є. Ну, естественно, зараз насоси не працюють, але вона самотеком там подається десь до першого-другого поверху. На старому місті також вода є. Якщо запустимо електрику, то в принципі воду будемо подавати так, як було по годинах. Якщо ні, то викликані сюди більш потужні генератори, і за рахунок генераторів будемо подавати воду в квартири і на стару Авдіївку в місті. Про героїв Небесної Сотні, загиблих військовослужбовців у зоні АТО, згадували і на засіданнях у Верховній Раді. В той день, коли загинуло більшість учасників протестних акцій на Майдані, яких ми називаємо Герої Небесної Сотні, фактично ця подія перевернула історію і України, і перевернула історію без перебільшення і Європи, і світову історію. Перевернула. Україна стала на шлях європейського розвитку, і Україна розпочала свою боротьбу за незалежність. Фактично тоді, 20 лютого, на Майдані, а я тоді був, і це все відбувалось і на моїх очах, і брав участь в тих подіях. Це був такий перший великий бій за незалежність, і пізніше ця боротьба перенеслась на схід. Але фактично в той день відбулись переломні події на Майдані. І тому з першого дня, з перших хвилин роботи Верховної Ради України для мене було завданням, щоб ми розпочали з вшанування тих подій, але не просто вшанування як спогад, а прийняття конкретних рішень, які би дозволили українській державі дати більш вагомий соціальний статус для тих родин, які втратили своїх близьких, рідних під час розстрілу Небесної Сотні. Одним з перших законопроєктів став закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Там запроваджена норма, пропонується норма, щоб тих, хто був поранений на Майдані, хто здобув інвалідність в результаті боїв на Майдані, щоб їх прирівняти до учасників бойових дій, і таким чином, щоб вони мали ті ж самі родини і сім'ї, і люди, які були поранені, які отримали інвалідність, щоб вони мали такий самий соціальний захист від держави, який мають і учасники бойових дій. Ми прийняли цей законопроект в першому читанні і домовились, що доопрацюємо його спільно з родинами Героїв Небесної Сотні. Президент України Петро Порошенко підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та призови громадян України на строкову військову службу у 2017 році. Документом визначаються терміни проведення у поточному році чергових призовів громадян України на строкову військову службу та звільнення в запас військовослужбовців, які відслужили встановлені терміни строкової військової служби. Реалізація указу забезпечить своєчасне виконання завдань, пов'язаних із підготовкою та проведенням зазначених заходів. Також зі Збройних сил України, інших військових формувань, Державної спеціальної служби транспорту, військовослужбовці строкової служби, які мають ступінь вищої освіти, спеціаліст або магістр, та відслужили встановлені терміни строкової військової служби, будуть звільнені в запас у травні-червні та у жовтні-листопаді 2017 року. Інші військові строковики, які відслужили встановлені терміни, звільнятимуться в запас у квітні-червні та у жовтні-грудні цього року. Призов на строкову військову службу чоловіків, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на військову строкову службу, також здійснюватимуться навесні та восени, у квітні-травні та жовтні-листопаді 2017 року. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На будівництво табірного містечка на полігоні «Широкий лан» заплановано близько 100 мільйонів гривень. Міністр оборони України Степан Полторак заявив, що робота щодо покращення матеріально-технічного забезпечення навчальних центрів та полігонів продовжується. Зокрема, з цьогорічного бюджету на покращення матеріальної бази навчальних центрів Збройних сил України заплановано майже 250 мільйонів гривень.
Зокрема, майже 100 мільйонів гривень заплановано на будівництво табірного містечка на полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині. Інші кошти будуть спрямовані на відновлення навчального центру у Старичах, що на Львівщині, та фондів 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, що в Десні. Сертифікат на отримання двокімнатної квартири в Очакові сьогодні вручили Олександру Пономарьову, військовослужбовцю 73-го морського центру спеціального призначення. Такий щедрий подарунок зробив один із миколаївських меценатів. Підприємець Андрій Фасівський, компанія «Тесла Z», звернувся до голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка з пропозицією волонтерської допомоги на підтримку учасників АТО та їх родин. Очень важно, чтобы мы вспоминали о наших бойцах и их семьях не только в дни траурных мероприятий, не только в дни праздничных мероприятий, но и помнили о них в повседневной жизни и оказывали всяческую помощь и заботу. Поспілкувавшись з командирами миколаївських військових частин, було вирішено надати допомогу Олександру Пономарьову. Морський котик був у полоні, отримав дуже важкі поранення під час бойових дій, має двох маленьких дітей, але не має власного житла. Это для моей семьи стало как бы не то, что даже подарком, а тем моментом, что моя семья может и у меня двое детей, жена, то есть как-то полегче им будет жить. Хотел бы сказать губернатору, не знаю, в душе столько здоровья пожелать ему, его семье, его друзьям. Сертифікат бійцю вручили під час проведення турніру з плавання, присвяченого пам'яті загиблих військовослужбовців морського центру спеціальних призначень. Для Олександра Пономарьова це, за його словами, було повною несподіванкою. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Одразу кількох вуличних крадіїв у різних районах міста вдалося затримати по гарячих слідах. Одного із зловмисників привабив телефон в руках неповнолітньої дівчини. 45-річний чоловік переслідував дівчину від зупинки громадського транспорту, а вже у під'їзді будинку вдарив та відібрав телефон. Його затримали при спробі збути вкрадене на одному з ринків. Коли забрали там на ринку відділ, там сказали, що от був телефон похищеної дівчинки в лісках. Іншому ж крадію сподобалася куртка на манекені біля магазину на проспекті Центральному. Чолов'яга швидко зняв одежину, проте один із перехожих миттєво відреагував на ситуацію. Свідок схопив зловмисника та отримував його до приїзду поліцейських, яких сам і викликав. Вирішив швидко зняв куточку з манекена. За вчинене їм загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Наразі кожному обирається міра запобіжного заходу. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійний ярмарок під назвою «Допоможіть Степану почути світ» відбувся в одному з миколаївських дитячих садочків. Продаж смаколиків влаштували вихователі разом з батьками. Благодійний ярмарок на підтримку маленького Степана на збір коштів організували працівники дитячого садочку. Вони дізналися про історію хворого хлопчика в одній із газет та вирішили таким чином допомогти. Влаштували театралізований концерт, де виступали вихованці та продавали різні смаколики. Сьогодні в нашому дитячому саду «Спутник» проходить благотворительна ярмарка в допомогу Стьопі Фісенка. Ми хочемо, щоб цей малыш побыстрее покинув мир тишини і знову повернувся в мир дитинства, щоб він знову став слышати. У дворічного Степана Фесенка вади слуху від народження. Тим влітку 2016-му у місті Києві був встановлений точний діагноз. Страшний діагноз – це глухота 4-ї степені, яка нуждається, ребенок нуждається в кохлеарній імплантації. Із-за чого? Із-за того, що плохо розвивається річ, він не слышить, не може говорити. Тому цю операцію потрібно зробити як можна швидше. Окрім дирекції садочку маленькому Степану допомогли почути цей світ, відгукнувся благодійний фонд «Соняшник». Наш фонд существует 5 лет. 5 лет мы помогаем тяжелобольным детям города Николаева и области. Конкретно Степа Фисенко, мама Степа, обратилась к нам летом этого года, когда им установили диагноз и выставили счет. И общими усилиями фонда, родителей, общественности на данный момент собрано около 100 000 гривен.
Під час благодійного ярмарку зібрали 3 тисячі гривень. Кошти на ліки передали мамі Степана Фасенко. Хто ще хоче долучитися і допомогти маленькому миколаївцю побороти недугу, карта Приватбанку 51 68 75 73 06 62 46 04. Мама Фасенка Анастасія Ігорівна. Тетяна Власенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Похмура погода не стала перешкодою для маленьких глядачів переглянути прем'єру у Миколаївському театрі «Ляльок». Повчальна казка «Варварини хитрощі» нагадала малечі про правила безпечної поведінки у різних ситуаціях. Головна героїня казки – ворона Варвара – знайомиться з зайчатами та провокує створення небезпечних ситуацій. Хитра пташка стає символом незнайомця, якому дітям не слід довіряти. І наші маленькі зайчата попадають в різні ситуації і на дорозі, і у себе вдома стучається у них пожар. Вони учать разом з маленькими зрителями, що треба робити, коли попав в біду, і що не треба робити, щоб не случилось ніякої неприємності з дитиною. От об этом наша поучительна весела сказка. Вистава динамічна та інтерактивна. Діти навіть виходять на сцену допомагати головним героям, а правила дорожнього руху актори повторюють разом із глядачами. Отже, чи залишилися діти задоволеними від перегляду нової вистави? Сьогоднішнє представлення понравилось? Да. Зайчики понравились. Да. Маленький колик, дівчинка. Вистава готувалася заздалегідь і розрахована як на дошкільнят, так і на молодших школярів. Для останніх закінчення казки стане цікавим прикладом про добро і зло, які завжди існують разом. Я буваю в кукольному театрі не дуже часто, тому що коли у мене є можливість, я дуже рада піти в кукольний театр. Я ходжу в театр рідко, тому що у мене куча кружків і мені дуже сподобався театр. Окрім цієї неділі, виставу «Варварині хитрощі» можна переглянути додатково 18 березня. Приходите і допомагайте нашим маленьким зайчатам. Очень внимательно слідіть за вороною, щоб вона не натворила біди у нас в сказці. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитися на не зовсім традиційний живопис запросили миколаївців галерея на Спаській 45. Там розпочала свою роботу виставка картин Олексія Маркітана із незвичною назвою «За ета заплачена почкою». Одразу зазначимо, що власну нирку, аби організувати виставку, автор не продавав. Хоча операція була. І перебування в лікарні якоюсь мірою надихнуло Олексія Маркітана до написання цих картин. Для меня искусство – это есть способ жизни. А когда человек смотрит на человека, который именно живет этим, не просто там, это, наверное, увлекает людей. Проваливается молодежь Николаева, ее мало видно на выставках и так далее. Поэтому мы опять берем функцию этих просветителей и молодежи. Представлені на виставці картини в Миколаєві ще не виставлялись, хоча їх вже бачили в кількох містах України. Крім того, в галереї на Спаській Олексій Маркітан останнє виставлявся ще у 2013 році. Його неординарний підхід до живопису якраз відповідає напряму галереї. А оскільки у нас орієнтація на підтримку молоді теж в галереї, то, звісно, Олексій Віталійович звичайно сюди вписувався. Плюс він любить побалуватися в художественному смислі. Коли ми робили такі смішні штуки, як був у нас такий фестиваль, Вали латиноамериканской культуры Каса Латина, это с танцевальной одной тусовкой мы делали, и там были какие-то заданные темы, типа Аргентина, или там Бразилия, или Мексика. Вот Алексей Витальевич тоже откликался и делал такие забавные, провокативные постмодернистские работы на эти темы. Сегодня мы рады, потому что выставляется один из таких людей, в принципе, знаковых николаевских художников, известных не только на Украине, но и в мире. І він виставляється з роботами, які легко узнаються. Це Олексій Маркітан. Картини Олексія Маркітана – своєрідні ребуси. І навіть далекому від живопису глядачу буде чим зайнятися на виставці. Розв'язувати загадки, що хотів сказати художник, тією чи іншою картиною. Адже на роботах повно натяків. Тут і написи, і інтерпретація відомих творів, як-то Робінзон Крузо роздивляється сліди на піску, або ж неординарне відображення нашої північної спеки. Метафор у Маркітана предостатньо. Виставка дуже сподобалась, вона відповідає моїм внутрішнім почуттям, таким поєднанням елементів старих, ну тут видно, що тут елементи епохи відродження із сучасними елементами.
ну, такий старовинний модерн, мені дуже подобається. Тож заходьте до галереї пограти в постмодерністську гру, порозгадувати ребуси Олексія Маркітана. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в нашому місті відбувся всеукраїнський чемпіонат софтболу серед дівчат віком до 16 років. Чотири команди з різних куточків України боролися за звання кращих у цьому виді спорту. Розпочали офіційне відкриття турніру з хвилини мовчання за загиблими військовослужбовцями Миколаївського гарнізону. Через те, що більшість учасників приїхали з інших міст України, організатори вирішили не відміняти змагання. У сьогоднішньому турнірі брали участь чотири команди. Чемпіонат у закритому приміщенні англійського індор проводиться вперше. І я гадаю, якщо він пройде добре, а я впевнений, що так і буде, то й наступного року він буде тут. Тому ми знайшли цей дуже гарний зал, і я думаю, наступного року буде куди більше команд. Софтбол вважається жіночим варіантом бейсболу. Правила гри однакові. Різниця лише у величині грального майданчику та роботі пінчера. У бейсболі він кидає м'яч зверху, а у софтболі подача йде знизу. Хоча саме цим видом спорту цікавляться не тільки представниці жіночої статі. Як для мене ця гра дуже цікава. Поняв правила, реально невозможно оторваться от нее. Конечно, хотел попробовать, мы уже разговаривали с тренерами, да, мы хотим собраться так командой, поиграть, чтобы они нас научили для начала, все объяснили до конца, и мы уже сыграем, возможно, в ближайшее будущее. Миколаївська команда «Комунарівець» була створена лише кілька місяців тому силами Всеукраїнської федерації та тренерів спортивної школи. Але її учасниці з ентузіазмом зустріли новину про їх участь у змаганнях такого рівня. Це неперевершені були емоції через те, що їхні рідні близькі зможуть прийти підтримати. У них ніколи такого рівня змагань не було. Для них це фурор, ейфорія, як і ми, купа емоцій було. Це у нас тільки знайомство з змаганнями. Дівчата ще навіть не бачили, не чули цього пороху цих змагань. Тобто це наші всі перемоги ще попереду. Для Катерини Кравчук, пінчера миколаївської команди, софтбол – це гра на хитрість. Ощущения очень позитивные. Единственное, что очень страшно, потому что самое сложное – это победить команду кировоградских девчонок. Они много лет занимаются, и для нас это очень сложно. Пінчер же київської команди «Вікторія» Єремія Терновецька має за плечима 3 роки тренувань та чимало змагань різного рівня. Просто всі остальні діти, вони більш класичними видами спорту займалися, а я хотіла якоїсь різнобарвленості в житті і захотіла таким видом спорту займатися. Я побачила його на ютубі, тобто що я побачила, як американці грали в цю гру, і чомусь стало цікаво, і шукали в Києві і знайшли. Команді Єремії вже довелося зіграти з миколаївськими спортсменками. І дівчина склала власну думку щодо нашої команди. Вони дуже сильні суперники, і я вважаю, що вони достойні, наприклад, зараз змагатися, і мені здається, що вони, може, навіть переможуть. Але побачимо і надалі, як хто буде грати. Наразі турнір триває. Кожна команда-учасниця матиме по 3 гри з кожним суперником. І за сумарними результатами всіх ігор визначиться переможець всеукраїнського турніру із софтболу. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на призи олімпійського чемпіона Івана Богдана. За змаганнями спостерігала і наша знімальна група. Це вже 8-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Змагаються 8 вагових категорій. Змагання буде проходити 2 дні, але в зв'язку з тим, що, розумієте, трошки фінансові проблеми у наших людей, які приїхали на цей турнір, тому було прийнято рішення, щоб провести в один день ці змагання і сьогодні завершити. У всеукраїнському турнірі беруть участь майже 100 учасників, і половина з них – представники Миколаївської області. Були на командному чемпіонаті України, ми зайняли 3-е місце. В тому році у нас во всіх вісових категоріях і во всіх возрастних категоріях ми були 1-е місце по всій Україні. Так, тому будемо старатися улучшати результат, тримати так же саме планочку 1-го місця. В зал я прийшов ще 10 років назад, не думав, що так останусь, як би заінтересували тренера і прийшлося залишатися, як би боротися. Получав там перші соревнування, там грамоти, медалі, це було дуже цікаво. І так от і залишився, по сьогоднішній день ще тренуюсь.
в своєму рідному залі. 15 років Володимир займається греко-римською боротьбою та у зв'язку з проходженням військової служби мав трирічну перерву у спорті. Сьогодні Володимир приїхав з Харкова до Миколаєва, аби поновити свою спортивну кар'єру. Нету стартів, друзі, потрібно готуватися в Україні. Я великий проміжуток часу не відпочивав, і тепер потрібно якось втягуватися. Будь-який старт він полезний, сама суть боротьби, спробувати себе, просто не виступав давно, треба спробувати. До речі, переможець змагань може достроково виконати норматив майстра спорту України. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини. Я з вами прощаюся. Вдалих вихідних!